вітіскоп. Я думаю, що команда Williams цього року продемонструвала найбільший прогрес серед усіх команд, навіть враховуючи Mercedes від старту сезону і до завершення. Скільки вони програвали на початку року найкращій команді, скільки наприкінці. І дійсно Маса в кінці Абу-Дабі 2,5 секунди програв Льюісу Хемілтону. Так були умови, Льюіс трішки економив. Але як би там не було, в кінці року Вільямс регулярно були другою силою. І тільки ним дали старт сезону, не дав їм поборотися із Red Bull. І те, що команда змогла після невдалого початку року, коли у них були великі проблеми із гумою, розібратися і прогресувати, це, мабуть, чи не вперше за багато років, коли команда показує такий результат. І я думаю, що тут велика заслуга, по-перше, Пета Сімонса, який прийшов в команду і структуру трошки перебрав і поставив правильних осіб на правильні позиції. А по-друге, команда – це те, мабуть, що потрібно зробити команді заобер, зібратися з духом і зробити це трішки пізніше. Але команда Вільямс, використовуючи пастора Мальдонадо і його гроші, змогла ці гроші потім вкласти в хороше шасі, в правильний мотор. І тепер, маючи двох хороших пілотів, дати результат. Вони страждали кілька сезонів для того, щоб цього року дати ось те, що ми побачили. Наступного року команда Williams вважається вже зараз головним претендентом на те, щоб кинути виклик Mercedes. Я думаю, заслужено. Так, да, ну і судя по тому, що от буквально на днях стало звісно, що Williams підписав контракт з Rexona. В команду йдуть спонсори. Вони, в принципі, ці спонсори крупні, вони не жаліють денег. І в команді видят, однозначно видять потенціал. Це, безусловно, не може не радувати, тому що ну вот мы заждались какой-то третьей силы, да, Вильямс, который мы уже привыкли видеть таким средняком, даже где-то, наверное, во второй части пелотона. Сейчас команда возрождается, я надеюсь, что это продолжится в следующем году, и они смогут периодически навязывать очень серьезную борьбу Mercedes, потому что, ну, пока о равной борьбе, я думаю, не приходится говорить. Но задатки однозначно есть. Это не может не радовать. По прогрессу сезона, по моему мнению, я скажу о пилоте. И мне кажется, что это Валтери Боттас. Боттас, я не могу сказать, что однозначно можно говорить о прогрессе в результатах от начала сезона к концу. Но у меня такое мнение. Он довольно молодой парень. И он относительно недавно в Формуле 1. Настолько быстро закрепиться в топ-5 для человека, который первый год ездит на быстрой машине, это дорогого стоит. Вот это вот присущая финнам хладнокровность и немногословность. Не такая немногословность, которая сопровождается халатностью со стороны Кими Райканена, а о том, что он не растрачивается на кучу интервью. Да, возможно, конечно, пока к его персоне еще не так много внимания. Но, тем не менее, человек молча делает свою работу, там Масса его начал объезжать, ничего, он спокойно, он знает, что ему нужно делать, он спокойно продолжает это делать. Вот. И ты правильно заметил, что действительно у Вильямса сейчас есть очень достойная пара пилотов, очень сильная, и во многом это благодаря Валтери Боттасу. Если команда выйдет на топ-уровень и ей удастся сохранить Боттаса в своем составе, то там, через несколько лет, когда Филиппе Масса, возможно, будет заканчивать карьеру, у них будет хороший пилот, который сможет вести эту команду и обучать более молодого напарника, которого, возможно, не пригласят на место Массы. Мене у цьому питанні переконують слова людини, яка довго працювала з Масою і знає, як працює Алонсо. Роб Смедлі, чи не в перших інтерв'ю, сказав, що те, як працює Валтері Боттас, мене вражає. Адже він досконало знає, чого він хоче від машини, він розповідає про це інженерам, вони знають, як її налаштувати, і він дає результат команді миттєво. І це дійсно гонщик майбутнього, це вже нове покоління, нова зірка. І якщо його ніхто не перекупить, у Вільямс є потенціал мати готового чемпіона. Вітіскоп – спортивне відео.